від ідеї до власного бізнесу. Ще навчаючись в університеті, студенти факультету товарознавства та торгівельного підприємництва Харківського державного університету харчування та торгівлі мають можливість втілювати у життя перспективні бізнес-проекти. Завдяки програмі взаємодії науки та бізнесу, що працює у вузі не перший рік. На нашем факультете, на кафедре управления качеством, именно открыта специализация инновационная предпринимательская деятельность. То есть, кроме базовых предметов, стандартов, это товароведение, экспертиза товаров, экономика, право, изучаются еще предметы, связанные с инновационным предпринимательской деятельностью, то есть, именно разработка бизнес-проектов. Задача какая? Чтобы студент закончил университет, получил диплом, это немаловажно, и создал свои проекты, создал свои бизнес-планы, с которыми в дальнейшем пойдет работать в жизни. Залучити студентів до наукової роботи допомагає конкурс «Бізнес-ідей», який проводить кафедра товарознавства, управління якістю та екологічної безпеки. Мы дали студентам возможность попробовать себя, у каждого из них были свои идеи, и таким образом мы их направили немного, показали, как они могут достичь этого. Проекти, що презентували студенти на конкурсі, стосувалися різноманітних сфер життя та економіки. Створення екологічного кафе та електронний родинний гаманець. Переробка старих шин у паливо. Каси самообслуговування в супермаркетах та інтернет-магазин нового покоління. Автори найкращих стартапів отримали від спонсорів кошти на утілення своїх ідей. В этой идее мне больше всего понравилось, что ребята достаточно глубоко подошли к анализу. Видно, что исследовали рынок, ценовую политику, ну, грамотно выбрали сегмент. А мы применяем инструменты, которые не используются в 99% всех интернет-магазинов. Цены, мы как бы очень хорошие цены у нас будут. Делать интернет-магазин для клиента, чтобы он запоминал, чтобы ему это было приятно совершать покупку. Сегодня студенты увидели свои возможности, мы увидели перспективы и перспективы взаимодействия между наукой, между образованием и производственной сферой. Сегодняшний студент – это уже не тот студент, который был вчера, либо 10-20 лет тому назад. И, соответственно, эти идеи, которые сегодня предлагают наши студенты, мы увидели, что производственники очень заинтересованы в реализации этих новых идей. И дальнейшее такое сотрудничество будет положительно для всех. Факультет товарознавства та торговельного підприємництва готує фахівців за спеціальностями: товарознавство та комерційна діяльність, товарознавство та експертиза в митній справі, експертиза товарів та послуг, управління безпечністю та якістю товарів, організація оптової та роздрібної торгівлі. Факультет випускає універсального управлінця, який професійно орієнтується в питаннях визначення якості товарів, проведення їх експертизи, здійснення митного регулювання, логістики, здатен керувати торговельними та організаційними процесами. Озброєний економічними та юридичними знаннями, випускник факультету готовий до того, щоб організувати власний бізнес та бути успішною людиною.